Барви швидкості – швидка релокація складу без зупинки процесів. Знайомтеся, наш замовник з 2017 року – одна з провідних оптових компаній в Україні «Барви швидкості». Компанія працює на ринку України вже більше 27 років. Займаємось такими направленнями, як лакофарбова продукція для авторемонтного направлення, деревообробки, клеєві системи, які включають в себе поліуретанові клеї, ПВА-клеї, і також плитні матеріали для оздоблення внутрішньої та зовнішньої будівлі. Компанія переросла свій київський склад, розширила асортимент та запустила новий напрям МДФ. Тож потреба в новому складі була нагальна. Основна причина та мета переїзду. У нас була основна ціль – це мати окремий склад під АДР-продукцію і окремий склад під плитні матеріали, які ви бачите, так як вони набувають певної популяризації, ну і також вони займають дуже велику площу. Тому ми знайшли з згодом це приміщення, ну і в принципі переїхали. Але спочатку у нас тут було зосереджено продукція по всім напрямкам. Продукція АДР вимагає певні умови зберігання, це система пожежогасіння. Тому було прийнято рішення все ж таки орендувати ще одне складське приміщення, де би ми все могли обладнати. Ну, звичайно, за допомогою компанії «Склад Сервіс» це зробили. Ми розширили стелажне зберігання цієї продукції. Ми зробили окрему систему порошкового пожежогасіння автоматично. Ну і, в принципі, на сьогоднішній день ми маємо два склади. Це склад окремий під плитні матеріали і це склад під АДР-продукцію. А отже, потрібно було зробити релокацію та створити два склади – під плитні матеріали та під ADR-продукцію. І це вже головоломка. Адже простіше створити новий склад, ніж оптимально вписати наявне обладнання в параметри іншого приміщення. Простіше кажучи, потрібно було зрозуміти, наскільки ефективно можна розташувати наявні стележні системи замовника у новому складі та чи потягне це зайвих витрат. Питання, що потребують постійного контакту, щоденне телефонне спілкування з замовником, зміна схем розташування наявних стелажів, допоки не узгодили єдине ефективне рішення. До справи. На початку лютого ми мали наступні вихідні дані. Відстань між складами понад 13 кілометрів. В нас є 4 вантажівки по 20 тонн кожна. Команда з 38 профі та вимога не зупиняти роботу складу. Виглядає наче стандартно? Добре, тепер для тих, хто не зовсім розуміє, що таке переїзд складу. Потрібно демонтувати наявні стелажні системи, запакувати їх, завантажити, перевести на нове місце, вивантажити, змонтувати з урахуванням вимог нового приміщення та асортименту, доповнити новими стелажами. Складності наче немає. Складаєш собі таймінг та працюєш. І вже ж ми маємо такий документ. В ньому покроково вказано дії наші та замовника, окреслено відповідальних осіб, кількість обладнання та механізмів, транспортні засоби. І ми майже завершили згідно таймінгу, але полетіли перші літаки та ракети. Відтак отримали нову змінну – війна. Людей своїх ми бережемо, але сидіти не вміємо. Тож через деякий час продовжили. Проводили монтаж стелажів та доставляли елементи кріплення. За кілька місяців керівництво замовника вирішило, що бере в оренду ще одне приміщення, бо український бізнес – це про життя. Війна в розпалі, а наш проєкт набуває продовження та цікавинок. Одна з них – це вимоги до розташування стелажів в приміщенні, яке має відповідати вимогам для зберігання горючих матеріалів. А отже, монтувати не можна, допоки не буде розв'язано питання пожежогасіння. Це колегіальне питання, яке опрацьовували втрьох – наша компанія «Замовник» та компанія, яка займається встановленням пожежних систем. Розробили, фіналізували. На виході мали затверджену схему, згідно якої розташування стелажів здійснено в такий спосіб, щоб пожежні канали були розташовані посередині проходу між стелажами. Продовжили роботи. Знову демонтаж частини стелажів з попереднього складу та монтаж в новому.
Навіщо так робити? Наше переконання, що ставитися до всього потрібно максимально акуратно. Зі старих запасів у замовника залишились траверси, до яких ми підібрали рами та змогли змонтувати один ряд стелажних систем. Але все одно стикнулися з нестачею траверс, оскільки змінилася кількість рядів та їх довжина. Довелося додатково замовляти траверси зі спеціальним кріпленням, яке б підходило будь-яким видам рам. Це не забаганка, це потреба, оскільки у замовника не шаблонний проєкт. Склад потребує багато нестандартних стелажів, наприклад, глибиною 3000 мм та дуже малою висотою полиць. Також для зберігання пустих палетів та візків, щоб не втрачати місце в проходах шириною 5300 мм, варіантом рішення було виготовлення траверс саме такої довжини. Нарешті закінчили. Погляньте на цей проєкт. Це дійсно барви швидкості. Швидкий і нешаблонний проєкт складу для компанії, що розвиває бізнес попри все. Пишаємось своїми замовниками. Пишаємося своїми колегами. Працюємо попри все.